Доброго раночку, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Як завжди, починаємо з озера. Прийшла кормити риб. Поховалися. Зараз. Прийшла тут. До риба мене зустріла жаба. Ботнула так, що аж бризки пішли. О, рибки, рибки, рибки збираються, бачите? Корм зверху. Ще не всі почули, що я їх звала. Та тут сховалась, там. Не всі почули, що є. Німфеї відкриваються. Ще трішки гіацинтів є. Тож, хто ще хоче гіацинти, можу відправити. Вони ще з бутонами цвісти будуть, дівчата. О-о-о, ідуть мої бігемотики. Це новенькі, я вам покажу. Раніше їх нам привезли, я зняла відео. Покажу вам, яких трьох гарнезних. Ось дивіться. Поселили ми до нас в озеро. Я вам скажу, у нас ікра є. Навіть зараз ще є ікра. Ось один, ось цей білий, великий. Це із новоприбувших. Красунчик, дякую Яні. Ми з нею обмінялися. Я дала їм німфею, а вони мені рибок. Ось такий у нас обмін вийшов. Дивіться, що хочу вам показати. Почали зацвітати мої ось красунькі гайлардії. Ось така. Ну як же ж її показати? О, ось її колір. Ось такий її колір. А і тут ще є темна. Ну і декілька бутонів ще теж є. Не знаю, які будуть, побачимо. Є декоративний перчик ось такий маленький. Гарненький. Ось. Гайлардії нема на продаж. Нема на поки. Ось. Ще є просо. Ось. Тільки я його теж не продаю. Там мені у замовленнях були на просо. Не продаю я просо. Не продаю. Це на поки для себе. І тим паче воно в ґрунті, воно однорічне. Ви його посадите, і воно у вас просто пропаде. Може краще насінням? Дівчатка, розгляньте такий варіант. Насіння буду збирати. Бачите, які качалочки? Ось. Із нього я вам можу вже виділити потім насіння. Тут підростає моя ехінацейка. На той рік буде багато ехінацей. Тут карадона підростає. Хочу сказати всім дякую за замовлення, які ви зробили, дівчатка. Ті, кому відправила, вже отримали. Бачили рослинки. Ті, хто чекає ще трішечки і поприходять. Черга, дівчата, я не встигаю. В день пакую 5-6, тому що є домашня робота. От. І ще хочу що сказати. Будь ласочка, якщо я не відповідаю, я є в сіті, це не значить, що я нічого не роблю. Я щось роблю, не треба, з мене треба. Ти відповісти, чого ж ви не відписуєте? Я не відписую, тому що в мене руки зайняті. Я можу переписувати в цей час замовлення чиїсь, для того, щоб упакувати. Треба бути уважним, я і так допускаю помилки. Дівчата вже знають дехто, що вже таке було. То не доклала, то, не до... то перемінила. Живі люди, всі живі люди, всі. Будь ласка, відноситесь з розумінням. Я ще цю недільку буду до кінця відправляти, і на слідуючій неділі ще будуть відправки. Ось, а потім, дівчата, будемо звірку робити. Можливо, когось загубила. Жива людина. Жива. Ой, щоб вам показати, скільки в саду роботи. От тут у мене було ще два рядки. От тут були ще ці. Ой, не можу, аж зараз серце колотиться. Ось, це моя модрина. Отут ще було два рядки модрини. Вони всохли. Просто всохли за цю жару. Як ви думаєте, мені легко? Ні. Кожного дня я їх поливаю. Все поливаю. Коли вечором вже дехто заходить в хату і дивиться телевізор, Оля ж на городі вештається. Треба полити. І зараз тих все треба переписати, перепідписати, для того, щоб не помилятися. Ось, дивіться, маркер спеціально купила, коректор.
От. Для того, щоб підписувати кожний горщик, щоб потім, коли ви просите, дайте білу, я знала, де біла. Дайте фіолетову, я знала, де фіолетова. А це час. Час. Тож, будь ласка, відносьтеся з розумінням до нас. Не трясіть нас, як грушу. І слухайте, будь ласка, уважно. На відео ми не завжди говоримо, що то є продажа. Бувають такі замовлення. От ти читаєш і просто в ужасі. В мене нема такої рослини, а мені пишуть її в список. Де ви її в мене бачили? В мене її нема. На про всяк випадок. А потім ще й перепитують три рази. А це є. Я його просто, коли список мені пишуть, я його пропускаю. Просто пропускаю. А це є. Ну так же ж нема. Ну я його пропустила. Значить нема. Дивіться. Білий гібіскус. У мене є два різних сорти. Я вам скажу, мені за нього прийшло, навірно, штук 5-6 замовлень. Дівчата, я не говорила, що я його продаю. Я показала, це мій, і він тільки зацвів. Це був мій сіянець, і він зацвів. Він ще не ділиться. Зараз я його ділить, трогати не буду. Він молодий, він геть молодий. Он зацвітає зараз рожевий. Бачите? Бутон викинув. Буде цвісти. Ось цього я вам вже можу відправити. Будь ласочка. Тож, дівчаточка, ще раз. Будь ласочка. Дивіться уважно, що ми показуємо. Уважно. Ми не говоримо, коли показуємо. Ми хочемо просто показати, що є в асортименті і буде надалі. Це не значить, що його вже треба замовляти. Це просто буде. Він є, він один. Я не говорила, що він продається. То чому ж ви рішили, що я його вам маю віддати? Це буде віддай жінку дяді? Були питання за злаки. Злаки будуть, так, трішки пізніше. Вони зараз ще наростають. Дехто викидає ще тільки колос. Ось. Є ранньоквітучі, вони ще з колосом, і вони так і будуть триматися, бачите? Ось. Є ті, хто викинув ось в літі, це Карлі Роуз, він ті викинув вже давно. Є ті, хто тільки-тільки викидає. Це, наприклад, проса. Ось, дивіться, йдуть. Бачите? Тільки повиходили з пазух і йдуть. О, це дурне вже тут. Це ранньоцвітучі, холодолюбиві злаки. Бачите? А це просто уже тут зверху. Дивіться, червоненьке таке гарненьке. Це Шинандо. Ось він. Красунчик. Там пампаска, вона ще теж не готова. Навіть китайський міскантус не кругом випустив мітелочки свої. А проса, будь ласочка, повідбивали. Ось. Війники є. Багато чого є, все буде. Все буде, але не зразу. Були питання за калікант. Дівчатка, немає каліканту, відповідаю зразу і всім. Нема каліканту на поки, я буду дивитися його вже весною. Чи можна його буде відсаджувати? Скажу, є прикопані? Є. То буде весною. Дівчата питали мене за Вероніку, я показувала цей свій кущ. Вероніки зараз не буду копати навіть і не просіять. Тому що, якщо я її викопаю, ото її капець буде. Вона літом не пересаджується. Я її пересаджу осінню, поділю, а потім весною вже, коли буде цвісти, будемо про нього говорити. Ще були питання за ремуруси. Так, є ремуруси. Якщо не важливо, деякий колір, тому що їх не пам'ятаю, дівчат. Оцих можу накопати. Будь ласка, за цих скільки вгодно. Ціна цього ремуруса 100 гривень. Ось. І будете мати собі красу. Каріоптеріси ще трішки є. Тут ще одній пані буде білий варігатний, вона мене вчора запитувала. Ось, і з жовтою варігатністю ще декілька є. З білою варігатністю пересаджені, ось на днях пересадила, вони вкорінюються. Треба їм більший горщик, і тоді буду відправляти. Дивіться, шелепнуло. Треба спасати. Вона жива. Бачите? Іди сюди. Випливай, давай.
Це жабеня, воно... Ді сюди! О, дивіться. Рішило, що йому треба піти поплавати. Іди звідси, давай. Отак, все. Спасли жабеня. Дивіться, що хочу показати. Сама тільки що була. Ефект. Вау. Зацвіла моя біла. Називається сорт Нівея. Ось така біла красуня. Це Лагерстремія. Або індійський бузок. І ще в мене цвіте моя красунька малинова. Ще Фуксіва, по-моєму, вона називається так. Да. Ну, так називала їх. Та людина, в якої я купувала, так і я її називаю. Ще буде цвісти ось така з темним листям. Чорнолиста. Ось, і ще одна ось буде. А який колір тут? Так, джинсова, значить сиренева. Ось вона, це в горщиках. От, напоки, не знаю, побачу. Можливо, і продам, бо в мене є. Мої зацвітуть, тоді я побачу. Цвіте біла будлея, і це буде біла будлея. Є малинових ще декілька, маленьких, міні. Ось, дивіться, синьоголовники. Трошки прорвало їх уже. Ще декілька гіпсофіл є. Це махрова гіпсофіла. І є калістемончики, хто хоче. Ось такі малечі. Будете дорощувати. Ось, от такими я їх відправляю. Це мій, зразу говорю, щоб ніхто не думав, що будуть усі такі. Ось, дивіться, це калістемончики. Хто хоче, буду відправляти. Так, далі гіпсофілу показала. Далі суничка. Декілька замовлень було, ось, то надщупали. Ой, хочу похвастатись, дивіться, мої огірочки. Після Петра Павла я їх посіяла, і вони вже виросли. Посіяла 45 насінинок. Так, із 45, тут нарахувала, я вчора, по-моєму, 26 огірочків я висадила. Дивіться, що тут робиться, не знаю. Трошки листя покороблене. Є місце, ще можу висадити. Ну, ось цей ще і ось цей ще кої-як. Дивіться, що з ними робиться. Бачите? 9 штук ось таких, непридатних. Я відбракувала їх. А 10 зовсім не зійшло. Тобто, маємо, що маємо. 35 зійшло із 45. 26 висадила, а ось тут, ну, ще кинем так їх під наблюденні. А ці хай ростуть, будемо мати осінній огірок. Тобто, можете сіяти, і буде огірки ще на осінь. Раніше люди збирали цибулю, а це було на Марії Магдалини 4 серпня, і сіяли огірки на дворі. Ну, зараз, так як у нас погода така цікава, то висіяти це, можливо, і смерть їм. Дивіться, суничка. Суничка. Я вчора відправляла, там дівчатам теж положила із суничками. Бачите? Вон. Красуньки. Тут у мене гаури. 5 сортів гаури, 250 гривень. Якщо на вибір якусь хочете, буде 60 в такому розмірі. Маю стригти її. Так. Щоб закущилась, не просто так. Це вітикси наші. Є з насіннячка отакі, а є вітикси ось ці. Вони черенковані. Ось, дивіться. Тобто, хто хоче, дівчата, в нього такий аромат, коли його зачепиш за листя. Мені писали, а чому ж ви не кажете за його аромат? Другі питають, а він же ж не пахне. Пахне листя в нього. Дуже-дуже гарний аромат. У мене була доросла рослинка. Жінка забрала його. Вона під таким враженням каже, я не думала, що в нього такий аромат. Да, кажу. Він лікарська рослина. Хто хоче більше знати про вітикс, зайдіть в інтернет, будь ласка. От. І ще по поводу інтернету. Дівчата, а що це? А як це? А де це? Будь ласочка, ці питання всі до інтернету. Будь ласка, жалійте наш час. Нас нема коли відписувати всі оці ваші запитання. І це не тому, що ми не хочемо. А тому що просто часу нема. 24 години, як у всіх. Будь ласка, бережіть наш час. У нас теж є свої домашні справи, так як і у всіх. У нас є ще додатково і робота якась в саду. А ми маємо відірвати. А руки дві. Дівчат, дві руки.
І їх треба приміняти якось практично. Я розумію, що хочете все знати, але є в нас дядько Google, тітка Вікіпедія і, будь ласочка, запитайте спочатку в них. Ось. А потім уже, якщо ви трошки щось там недорозуміли, як вони там у вас, якщо... І скажу таке. Питають часто, а як вона буде в нас? Дівчата, не знаю, як вона буде. Часом не знаю, от навіть предположити не можу. Поки не попробуєш, нас теж багато що кажуть. Ой, не буде рости. Поки не попробую, я не пойму. Буде воно, не буде. Бувають такі сюрпризи. Наприклад, якось взяти з гаурою, да? Не любить замокання, не любить того, сього. Любить тільки сонечко. Любить сонечко, згодна. Росте у мене на прямому сонці, літом навіть вуха не вішає, коли ото було пекло. Відправила я її в Житомирську область. Багато хто знає канал Етноекопарк до пані Ніли. У неї, ви знаєте, було замокання, вода весною підійшла, коли розтанув сніг. Вона зійшла, гаура. Вона замокла. Вона замерзла, на кістку замерзла, бо були зворотні заморозки. Вона скинула ті вуха. Через час Ніла думала, що вона вже все. Гапличок її. Відбила заново, вилізла з тої калюжі. Відбила заново. І зараз росте і цвіте. Хто бачив, хто є у Ніли на каналі, заходив, бачив, вона показувала її. Вона красуня. Ось, дивіться, я свою пообстригала, дівчата, відправляла кому. Всім говорю, стрижена, стрижена. Перовська теж буде у вас стрижена. Ось така. Ось. Ще є сіянці гібіскусів, дівчата. Багатенько є. Різні кольори є. Ось. Білого нема. Зразу говорю, є рожевий. В тому році він не цвів у мене, через те я не зібрала насіння. Не було з чого збирати. Є гібіскус. Ось малиновий є. Дуже гарний малиновий. Далі, далі, далі. Так, ось дивіться. Так, це червоний. Ось. Це точно червоний. Навіть всі ось ці його ножки говорять, що він червоний. Це буде малина. Ще десь є ящик, по-моєму, ось цей. Це, по-моєму, бузковий. З бузковою серединкою, той, що я вам показувала. Це малина. Малина, малина. Є десь, з бузковою серединкою є. А тут невідомий. Невідомий. Зараз подивимося по листу. Зараз я вам щось покажу. І знову мова піде за білий. Подивіться. Одна квітка. Це вчорашня квітка. Ось, дивіться, така. І ось сьогодні знову зацвіла квітка. Дівчата, його на поки нема. Будемо ждати, може якась коробочка збережеться. І насінням висію. Я їх з насіння посіяла. Не знаю, правда, неправда. Збирають, не збирають. Я висіяла з насіння, факт. Ось, дивіться, з бузковою серединкою. Те, що я говорю, з бузковою. Ну, вона якась малинова. Ось, це вчорашня квітка. Він цвів. Ось є коробочки, ну навряд чи ця буде, а ось ця, можливо, збережеться. Тобто, буде насіння. Ось таке. Дивіться, який в нього лист. Бачите? Ось. Таке листя. В білого просто ось таке рівне. І він світлий, стволик у нього світлий. У мене ще немає його на продаж, повторюю. І тут, ось, це буде, не знаю який, можливо, червоний, тому що, скажу так, у мене є ще сіянці, і я не знаю, які вони вийдуть. Є. Трошки пізніше, вони будуть цвісти, там є бутони, зараз вам їх покажу. Це мої, вони на вулиці ростуть. Поки йду до гібіскусів інших, хочу показати, дивіться, ще є ехінацейки. Ось, дивіться, які шишаки. Це звичайна, бузкова, але вона витривка. Вона в нас виживає на пеклі. Ось ще є. Є такий геленіум. Рослинка дуже-дуже вдячна. Ось такого теракоти. Ось її колір. Ось. Тому що це ось це відцвівші. Це відцвівші, це зелені бутони. Ось. Тож, хто хоче,
можу вислати і ехінацейки, і геленіуми. Наскільки неприхотлива рослина. Він далі відбиває і цвіте. Так, тут ще трішки манарди є. Ось вона. Дивіться, ось. Бачите? Пізніше будуть брунери, зараз нема, хто їх замітив. Ще ходом можу показати, дивіться, сонтрава. Це вже до продажу, ось цю можу відправляти. Тут гарненькі вже рослинки, дивіться. Ось, це минулорічні сіянці. Ось так вони виглядають. І є платікадончики ще, ось такий синій. Тут головне корінь. В цьому році ви з них толку не будете. А, тут же і з насінням є. Толку не будете мати. От. А от на слідуючий рік там коренева шикарна просто. Він наскільки вдячний. Добігла, дівчата. Ось дивіться, гібіскуси. Це буде червоний, бистріш всього. Або червоний, або малиновий. Тут ось схоже на білий, але Бог його знає. Треба, щоб вони зацвіли. Ось бутонами є, бачите? Ось. Їх винесла на сонечко, щоб скоріше зацвіли. Це може бути і рожевий, і малиновий. Я писала, мене запитували, є декілька сіянців. Якщо хтось зацвіте, можу поставити на чергу. Ось, бачите, тут бистріше всього, що два червоних буде. Ось, такі, як у мене там на вулиці. Зацвіте, буде видно. Ось це, старші мої, це з крупних. Ось, дивіться, розцвів звичайний деревовидний гібіскус, ось, є такий, ось, і цей в горщику можу вислати. Так, де ти, сонце? Ось десь так, в горщику, і цей можу вислати вам, хто захоче, ось такий гібіскус. Є, не махровий, але є. А тепер, дівчата, дивіться, ось це наслідки отої жари. Ось, подивіться. Ось це наслідки жари. Ось мої мандрини, штук 20. І ще багато-багато хвої. Були ті, кого я холіла, лілеяла. Є дехто, кого привезла, була з Польщі. Ось, зараз доберусь. Десь тут є. Навіть збіркою. От з цього вже толку не буде, я вам скажу. Ось, дивіться. Це був ось такий ялівець. Красунчик. Ось він. Бачите? Рослина була привезена 2 роки тому. Ой, нічого не щадить жара. Вона мене не питає. Надо воно тобі тут. І ялина Нордмана десь тут є. Ось ця була ялина Нордмана. Ось. Це ялинки, яких не садять багато. Ну, отак якось. Нічого. А там вон були ще. Теж було багато рослин. Ну, нічого. Переживемо. Зате у нас є кукаряки. І маркіза. Ходить їх, охороняє. Вчора піймала нам вужика. Ось. Такого гарненького, сантиметрів 30. Він мене злякався, я його, маркізу позвала, вона його цапнула. Ну і, як завжди, рікі-тікі-таві наш. Да, кітіся, мамина спасительниця. Да, наша кіцуня. Дівчатка, ось наші кури. Хто хоче, запитуйте. Тут є декілька штук на продаж із темних півників. Ось цього півня ми зузулястого. Та, Петя, ану, покажись, який ти гарний. Ось цього ми залишимо. Того фамілія Бульйон, бо то якийсь перевідняк, не знаємо, хто то. Може, хтось знає, хто то за порода? Ось зараз покажу вам, дивіться. Петюня, кукаряка. Ось, він із щупчиком, в нього лапки як у пухів. Ось, може, хтось знає краще, що це за порода така. Він більший. Не знаю, що то. Не узнаю, хто буде бульйон. А на поки можу сказати, є. У чорних є півень. Оце півень. Ой, ось. Зараз зменшимо. Оце півень в годівничці.
А ось цього лишимо собі. Є далматін один такий. Ось. Такі породи в нас. Це білий, білі пухові. Далі, це чубаті наші, білочубики, ось дивіться. Це японська білочуба, ну і там вон ще є, сидять в них свої. Тут амареукану, хто хоче. Це кури, які несуть блакитні яйця. І яйця набагато більше. Вони крупненькі такі яєчка. А ці випорхуються. Білочубик. Їх чупа-чупсами називаю. Це декоративний кохін-хін. Ось дивіться. Ці, вони дуже соціальні, ці кури. Вони дуже люблять спілкування з людьми. Та? Кока. Ну йди, дима. Іди. Ось вони наші. Ці є до продажу. Білочубиків нема до продажу. О, дивіться, знайшла вчорашнього вужика. І грається з ним. І отак вона буде з ним гратись далі. Знайшла свою добичу. Отак. Отак, отак. Ото Маркіза молодець. Мамин рікі-кі-кі-таві. Дивіться, яке воно, бачите? Ні, не заберу, не заберу. О, отак. Да-да-да. Отак, так. Не хочуть, не тікає, да? Не смій, не інтересно з ним. Ще в нас є ось така порода падуани. Оцих буде декілька на продаж. Хай тільки підростуть, розберуся, які собі. Ось, ось такі чубарики, бачите? Ось, навіть очей не видно. Як вони дивляться, я не знаю. Це ми робимо їм зараз порхала, тріпала, щоб вони купалися, свої блошки вичухували. Тільки недавно поробили їм ці нові загони. Ще треба побілувати, щоб зробити дезінфекцію. О, а ось наша корова. Чому корова, зараз покажу. Дивіться. Ось так. Вона, давай, вище, давай, вище, вище, давай. Іди сюди, іди. Дивіться. І вона оце буде зараз отак видзьобувати. Я тільки проходжу, вона вже мене чатує, жде. Це порода амареукану. Дивіться, як гарно вона себе показує зараз. Ця курочка, в неї є борода. І вона несе блакитні яйця. Зараз вона переходює. Вирішила впхати листок. Ну, ну, і не корова. Дай сюди, дай поділюся. Давай, давай поділимося, дай. Дай мені, дай. Ну дай. Дай відірву. Ди-ди-ди не віддає. А кохін-хінка й собі хоче. А це декоративний кохін-хін. Оце курочка ряба. Вони дуже гарні мами. Вона водила нам 114 курчат. Водила. Я допомагала їй, підігрівала. Між ними були різні породи. Всі, до речі, оці всі курчата. Оці. Всі водила курочка ряба. Старші, які це всі її воспитаники. Так що, декоративний кохін-хін – це мами квочки. Закинула десь вужика, сама не знає де. Це не маркіза, це якесь чудовисько. Де ти його діла? Шукає, шукає, шукає. Де? Ага, а курчата, кажеться, його виценькували. Ось він. Кізя, он він. Дай, мама. Іди, забери його. Диви, кицунь. Он, дивись. Ось, диви. Вона щось друге внюхала. Так, все, знайшла. У кожного свої іграшки. Маркіза свою поволокла. Ой, оце вона щось зробить отаке. Потім ходить з таким особливим чувством достоїнства, що це ж вона спасла маму. Це вже не перший вужик. Я вам скажу, це вже третій вужик, якого я кликала, щоб вона його піймала. Вона знає свою роботу. Нас ні одна зміюка не проповзе даром. Маркіза всіх задуше. До речі, ще залишилось декілька ромашок. Ромашка деревовидна. Ось. Ще буду відправляти, хто хоче. І живучки ще трошки є. Ще є рута кружевниця, дівчата. Трошки вискубли, але є ще. І є... Є ще... Ось. Трахеліумів декілька штук. Багато хто хотів.
Є ще що? А, червона шавлія, гліцинія є, аукуба є, ще не всю відправила. Покажу зараз далі. Ось, дивіться, є живучка триколорна ось ця, потім є кріспи ось такі, і ось ця жабка є. Декілька штук жабки є на продаж. І є жовта, вона рожевим цвіте. Та, до речі, це у нас перовський, і тут є декілька ще вейгел. Є декілька, є замовлені, і є декілька ще залишилося вейгел. Є з рожевою. Ось, дивіться, вже навіть бутони відкидає, бачите? Скоро зацвіте. Ось. І тут теж це дельфініуми, але я так їх показую, але не знаю, їх відправляти зараз страшно. От живучки ще трохи є, кріспи є там, і є мазус. Дивіться, як згоріла моя роджерсія. Ті, що вон були сховані туди далі, ті вижили. Ця згоріла вщент. І ось тармера теж підгоріла добре. Я вже показувала їх. Це мій павука сидить ось, бачите? Можу ще запропонувати. Це бадан сакура. Ось, подивіться в інтернеті, який він. Він не великий, не з великих. Це звичайний рожевий бадан. Ось. Такий красунчик можу відправити. Ось. На осінь буде на відправку. Ось такі бузульники. Це бузульник Пржевальського. Ось це бузульник Отело. Він чорний. Він в тіні і трошки зеленіший. І дивіться, ось його квітки. Бачили, яка різниця між бузульниками? Мало того, що в кольорі листа, так ще і у цьому, у квітці. Тут вони круглі, а у Пржевальського він колосковий. Ось, дивіться, бачите? Ось, такі колоски, вони теж жовтим цвіли. У нас у ставочку знову поповнення. Дивіться, які гарнезні риби. Ось. Такий волі хвост гарнезний. В нього губи намальовані. А це з червоною шапкою. Це, видать, буде дівчинка. Ось така краса. Надіюсь, котяра не прийде. Не дивуйтесь, що в нас так голосно. Це наші кури верещать, а ми робимо їм порхала. Ось зараз виверну їм пісок. Так, тут трохи було. Зараз ще донесемо. Так. О, а вони вже пішли їсти. Так, подуанам то треба. Зараз доберемо сюди. Ось. Ось ще доберемо. Це ізвість просто негашена. Тут підсипемо. Зробимо їм дезінфекцію трішки. Бо мало лі, що тут було. О, переполох на голові. Ось так. О. І ще засипемо ось такий порошочок. Це спеціально для того, щоб не було у них паразитів. Ось. Зараз змішаємо це все. Ось. А далі вони самі перемішають. Ось. І будемо, хай виводять своїх блошок. Такі порхала поробили в кожному будиночку, щоб кури мали собі де наводити красу. А вон наша курка, амареуканка, персик їсть, гурманка. І ще забула один інгредієнт вам показати, дивіться. Ось, додаю ще попіль, деревинний попіль, який ми палили наш мангал, і там були якісь гілячки, якісь останки і шашлики. І ще сюди. Скажу вам, кури реагують по-різному, тому що це молоді кури цьогорішні, і вони ще не знають таких порхал. От, ми їх тільки привчаємо до них. Ось, в них є окремо вон там ця подівничка, там пісок. Вони його знають, і ракушку знають. А тут ще ми тільки поставили, вони
Ось, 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 дивіться, що вони роблять. Вивчають. Знаєте, як ото діти малі вивчають щось, так і кури наші вивчають. Ось такі красуні. Кукаряки. Тобто, для порхалки я піддивилася цей лайфхак одної блогерки. Звуть її Юлія Лужна. Ось. Я по її рекомендаціям висиджувала курчат. У нас інкубатор Теплуша. Вона давала рекомендації по Теплуші. Ось. І піддивилася у неї на каналі, як вона робить своїм курам ванни. Тобто оці інгредієнти я взяла, використовуючи її відео. Тут пісок, спеціальна пудра від пироїда і від бліг. Далі тут ізвість і тут попел. Чотири інгредієнти ми використовуємо. І посипала ще ізвістю у будиночках у них. Для того, щоб ті блошки, що є там, теж пропали. Ось, дивіться. А ці вже освоїли порхало. Напоки вибирають те, що їм цікаво. Ну, потім, я так думаю, з часом вони туди залізуть. Ага, покажу зараз. Таки цікавість взяла верх. Дивіться, що роблять наші чупа-чупси. Вони туди вже зайшли і їдять. Скажу вам, попіл їм треба для животиків. Піщеварення. Кахінхіни напоки. Бояться ще порхала. Ну, нічого. Ці наші шляпаті, дзюбаті теж бояться. Подуванчики. Ну, любопитство бере своє. Старі кури теж бояться, не підходять. Нічого, з часом всі будуть тут. Привикли кури вже до цих порхал. Вон, повибирали вже вугольки. Займаються своїми пір'ями. Цей сидить, чиститься. Вже трохи покупалися. Да, Пітюня. Ці теж розгребли вже порхало. Воно показує свої крила чисті. Трошки пройшов дощик, зробив нам росу. Сьогодні навіть поливати не буду, можливо. Якщо не провіє, і не побачу, що вже все. Ось, роса, бачите, на рослинках. Ой, побачимо, бо ще до вечора далеко. Дівчатки, дивіться. Ба-ба-ба-бам. Кого я отримала? Це евкаліпт. Ось. Так, він пахне, дівчата. Пахне, дівчаточка. Мрії збуваються. В цьому році у мене їх збулося, по крайній мірі, дуже багато. А ось це? Ось це. Це гіпсофіла рожева. А хто це? У мене 4 версії. На поки ще ні одну. Не знаю, не підтвердили. Написала жіночці, яка мені вислала. Ось, це, мабуть, мені той утішительний приз за ту лагерстремію червону, яку, ну, напоки її ще не продають. Вона буде пізніше. А це мені, мабуть, оцей утішительний приз за ню. Ось так. Так що у мене тепер є ось такий евкаліпт. І дай Боже, щоб він ще був зимуючим. Ось. Є один сорт. Гуні Азура називається. Який зимує. Він приносить мінус 20. Ось. Не знаю, хто це. Я ще запитаю, що це за сорт. От так. Хочу продовжити своє відео і сказати, дівчатка, будь ласка, ще раз дуже вас прошу. Поважайте нашу працю. Якщо ми зараз не відповідаємо, тоді, коли ви пишете, ми відпишемо. Навіть коли прочитали, другий раз доберемося до нього, відпишемо. Відпишемо. Ми живі люди, живі. Знаєте, часами в мене такий настрій буває, що просто хочеться закинути це все і думаєш, наша ти це все починала, Оля, йолки-палки. А потім сидиш, прийде якийсь коментар, наприклад, як учора позвонила жінка, вона нічого не замовляла, вона просто позвонила, навіть з іншого оператора, я вам скажу, з тої зони, де зараз нелегко. Словами подяки. Дякую, що ви є, дякую, що робите
трошки розраджуєте душу. Знаєте, от заради таких слів втихомирюєшся, заспокоюєшся і знову починаєш щось робити і думаєш, все ж таки, ти ж комусь потрібен, хтось же ж тебе дивиться, а нас уже більше 1500 потихеньку назбиралось. Тож, дякую всім. Критику я сприймаю нормально. Будь ласка, дівчатка, всім нам нелегко, нелегко всім. З розумінням підходьте до нас. Ми вас розуміємо, ви хочете всі отримати. Два дні як відправили замовлення і вже, а ви мене не забули. Не забула, черга не підійшла. І в мене ще є моя якась робота. Я теж людина, я можу хворіти. Вибачте, ну, жива людина я. Так що сьогоднішнє таке відео із роботою і трошки з такими. Скажу вам, я різка людина, можу гарненько так смачно відповісти, буває. Не обіжайтесь на мене. Дивіться, яке жабисько сидить воно, бачите? Воно зеленище таке. О, втікла. Не хоче вона бути дамою рекламою. Я не всі номера запам'ятовую, дівчата, не всі. Я їх не можу пам'ятати. Тим паче я поміняла телефон. У мене навіть ті, які були записані, більшість ушло. Вибачайте. Всі ми живі люди. Тож, на все добре. Думаю, що я вас нічим не обідала. Просто прошу вас, будьте до нас лояльними.